дуже неудобно. Дуже незручно. Людям дійти до магазина із звичної зупинки не можуть. Ми втрачаємо клієнтів. Йдемо після робот і не знаємо, куди бігти. Взагалі це неудобно, я скажу. Взагалі це незручно, я скажу. Всі, хто з Бабурка або Павло Кічкаса, йти доведеться далеко. Ось я, наприклад, із сумкою ледве йду. Хоча б написали людям, нарисували, куди остановку перенесли. Хоча б написали людям, куди зупинку перенесли. Люди підходять і не знають, в який бік їм рухатись. Зараз я припускаю, що зупинку перенесли кудись туди. А люди ж повинні знати конкретно. Ну в інтернеті я читаю, але тут же треба написати, куди перенесли. Зупинки руху і рух зупинок. Два в одному і два водночас. Капітальні ремонти частин головних запорізьких магістралей ускладнили пересування містом. Поготів між двома берегами Запоріжжя, комунікація між якими і без того викликала напруження і була достатньо, і залишається достатньо складною. Як місту функціонувати у цей період? Як довго будуть вестися ремонтні роботи і обмежений рух на частині проспекту і греблі? І що врешті? Про це у темі дня. Сьогодні, 15 серпня, у Запоріжжі стартував ремонт проїжджої частини на греблі Дніпро-ГЕС, який співпав із капітальним ремонтом зливової каналізації на перехресті проспектів Соборного та Металургів. Рух транспорту із Заводського району через перехрестя проспектів Соборного та Металургів припинили до завершення ремонту. У зв'язку із реконструкцією зливної каналізації зупинку проспект Металургів перенесли на інше місце. Але деякі запоріжці не бажають долати додаткові 50 метрів, тож зупиняють громадський транспорт прямо на проїжджій частині. Люди ще не звикли, вони трошки розгублені і не розуміють, з якого напрямку куди їм їхати. А зараз на перетині Соборного та Металургів стоїть патрульний екіпаж, котрий допомагає і водіям орієнтуватися у дотриманні нових знаків, так і маршруткам показує рух напрямку. Ну також і людям консультує їх, скажімо. Отже, сьогодні співпали ці два ремонти і про свято ремонту доріг, і про те, про питання безпеки, питання зручностей і питання мобільності Запоріжжя будемо говорити із гостем, якого дуже радо вітаю в нашій студії, Олександр Ралик, активіст у сфері міської мобільності. Вітаю, Сашо, спасибі, що тут. Не буде у нас, хоча ми і запрошували представників міської влади, зокрема управління транспорту, і всіх тих, хто дуже багато залучених до цієї теми, і до цих двох ремонтів, і питання виникало, чи це совпадіння, аж два ремонти треба було робити. Втім, 15 серпня маємо ці два ремонти, маємо різні дати. Що ти відчуваєш у це свято ремонту доріг і якихось пересувань, які зараз відбуваються? Якщо чесно, мені іноді так здається, що, деякі люди у соцмережах трошки перебільшують масштаб проблеми, яка відбувається у зв'язку з цими ремонтами. Як ми бачимо, великих там таких заторів немає, такого, щоб там люди по 3-4 години стояли. В принципі, десь якось рух організовується, але він більше сам організовується, ніж організований, скажімо, тим, яким мав бути організований. Основну проблему я бачу в недостатньому інформуванні людей щодо змін, які відбуваються. Тобто, по-перше, коли перед цими роботами ще розмістили там листочок А4 з надрукованим текстом про те, які ділянки будуть перекриті, але людям досить важко орієнтуватися в тексті, текст перекладати на карту. Тому я просто в понеділок ввечері виїхав на велосипеді, якось подивився, де там, що там буде, які знаки є, і склав таку собі схемку. Ми її покажемо трохи пізніше. По схемці цій намалював, як люди мають рухатись. Мені взагалі там люди дякували, що вони хоч можуть подивитись, як де буде перекрито.
І ця схемка з'явилася вже в понеділок ввечері, чи це у вівторок, в середу з'явилася? Це я зробив у понеділок ввечері, десь о 7-й годині вечора. Тобто, ну, вже почали там репости робити, і люди там почали дивитись, ага, як їм треба їхати, як об'їжджати, як що робити. Ну, і більш-менш тій частині, яка сидить у Фейсбуці, там і десь там бачила цю схемку, їм стало більш-менш зрозуміло, як їм потрібно надалі рухатись. При цьому багато є нарікань на те, що мало інформації. Втім, 12-го за день до початку робіт була прес-конференція, всі засоби масової інформації про це говорили. Врешті те, про що ти говориш, текстовий документ, текстовий файл, які вулиці закриті, якими вулицями буде рух. Я пропоную фрагмент сюжету наших колег з новин про цю прес-конференцію, там, де пан Олександр Кухарєв якраз пояснює, що це буде. І сьогодні ми мали продовження розмови з ним. Отже, як управління з питань транспортного зв'язку готувало населення до оцих змін? Давай послухаємо. З 10 часов утра почнеться основне перекриття. З 10 ранку почнеться основне перекриття. Планово у нас усі маршрути розподілені за найближчими до проспекту Металургів та Соборного вулицями. «Запоріжжелектротранс» починає рух з боку старої частини міста через проспект Металургів з виїздом на Незалежність України і Добролюбова. Зроблені певні роботи для можливості виїзду і продовження руху в бік площі Запорізької. Приватний транспорт і комунальні автобуси будуть їздити за своїм розпорядком через Незалежність України, через Рекордну, в залежності від напрямків, знову ж із виїздом на Соборний. України через Рекордну, в залежності від направлень, опять же, з виїздом на проспект Соборний. Пан Кухарєв говорив якраз про те, що буде з 10 ранку 13-го, тобто заздалегідь, за день. Чи дня це недостатньо, треба було раніше вести цю роботу? Ну, в ідеалі десь за тиждень, ну, якісь там вже почати інформувати населення. Угу. Ну, за день зібрали прес-конференцію, сказали про те, що від 10 ранку буде перекриття на цій дільниці, там, де перехрестя проспекту Соборного і проспекту Металургів, саме через те, що там будуть вестися ремонтні роботи, починаються ремонтні роботи. І рух транспорту буде організований найближчими до проспекту вулицями, а це вулиця Незалежності України, вулиця Рекордна, там, де треба буде, і з виїздом на площу Запорізьку, залежно від того, який транспорт. Це ще було зроблено до 15-го, до перекриття двох смуг на греблі. Ця схема, якщо брати текстовий документ, наскільки це відповідає тому, що на авті? Вона трішки не відповідає тому, що, ну, які рекомендації давала міська влада, бо на той момент, коли я малював цю схему, я не бачив жодних рекомендацій. Тобто, ну, просто були якісь факти про те, що буде перекрита оця ділянка. Я, в принципі, я давно знав, що будуть тут ремонтні роботи. Це ділянка проспекту Соборного. Це проспект Металургів у нас є, оця ділянка перекрита, ну, вона у цьому місці десь перекрита. І проспекту Соборного від Металургів до Добролюбова. Тобто Металургів перекрита до там, де в бік Макдональдса, да? Туди в бік Металургів, ну, фактично вона перекрита отут, тут можна проїхати, але далі на по Металургів ви не проїдете. Тобто, ну, тут такий апендікс вийшов для того, щоб обслуговувати магазини, які там і там Макдрайв і ще щось. Макдрайв працює. Макдрайв працює, сьогодні бачив. Це найголовніше. Отже, а проспект Соборний перекрити до Добролюбова, так? Да. Повністю ця половина проїжджої частини, а на зустрічній смузі організовано рух двосторонній, тобто там дві смуги їдуть у напрямку України сюди, і одна смуга тільки для громадського транспорту у бік ГЕС. Пропозиція. Як об'їжджати і як рекомендує управління транспорту? Наскільки тут збігаються, наскільки не збігаються? Щодо проїзду в бік ГЕС з північного і південного шосе, то тут, в принципі, збігаються. Тобто по Портовій, там я дивився по знаках, вони саме сюди і направляють, по Портовій сюди і виїзд на ГЕС. В принципі, без проблем. І у бік мостів по Рекордній
і сюди поверхні організований односторонній рух, звідси від трикутника алюмінієвого і далі сюди до мостів. Ну, до речі, сказано, що тепер від сьогоднішнього числа, через те, що по греблі не зможуть рухатися електротранспорт, то тепер збільшують кількість автобусів, кількість маршрутів, і це теж там продумано. І пан Кухарєв розповідав, що цей тиждень, може навіть трошки більше, будуть спостерігати пасажиропотік, будуть спостерігати, як рухається транспорт, що це буде, і вже коригувати, ну, залежно від того, що вони отримають. Ну, в принципі, було б дуже добре. Якби так і було? Так було, так. Да. Але ця схема, в принципі, вона відрізняється від того, що я потім вже побачив щодо рекомендацій міськради. Ну, наприклад, от у цьому напрямку я намалював тут якби об'їзд через вулицю Незалежності України. Тут всюди односторонній рух. А міськрада пропонує об'їжджати сюди, доїжджати до перехрестя, повертати ліворуч на Богдана Хмельницького і виїжджати на ГЕС. Ну, трошки робити більший гак такий. Ну, це йдеться про приватний транспорт, про автівки, ну, велосипеди. Ну, в принципі, велосипеди можуть буде приїхати. Ага, це невелика проблема. Так. А так про приватний транспорт, автівки і малогабаритний транспорт, так? Ну, приватний транспорт. Якщо брати громадський транспорт, то для громадського транспорту, як я вже казав, тут організований рух смугою для громадського транспорту і перенесено зупинку звідси, там, де ну, багато магазинів там були на Бородинській, зупинка, на ділянку перед перехрестям. І в перший день там дуже людей багато було, які не могли зрозуміти, куди ж їм іти. І де зупинка, і куди далі. Так. Ну, ми сьогодні бачили і людей, які розгублені і шукають зупинку, людей, які не збираються шукати зупинку, а зупиняють транспорт. Пан Кухарєв нам сказав, що вже ніби узгоджене це питання, зупинку ну, оформили. Майже немає таких моментів. Зараз, ну, сьогодні я спостерігав, майже немає таких моментів, але все одно залишається проблема. Це ті люди, які вже кожен день їздять і вже знають. Звикли. Але якщо завтра вийде людина, хтось яка не їздить кожен день, або у неї були вихідні з якихось причин, або вона була в відпустці, то вона не буде знати. І ніяких щитів про те, куди перенесено зупинку, якби де її чекати, ніхто нічого не знає. Я вчора знімав це перехрестя, і до мене підходили люди, питали: слухайте, а де тут зупинка? Я їм казав, от ідіть отуди, тільки не навпростець, а обходьте, бо інакше просто машини зіб'ють. Чи були там патрульні? Пані Катерина казала, що зараз в посиленому режимі працюють, і, власне, можна підходити до патрульних, запитувати, і вони будуть регулювати і все пояснювати. Патрульні є, але вони є не весь час. Не цілодобово. Не цілодобово. Тобто, ну, я, наскільки знаю, є у патрульних зараз проблема з підбором кадрів, у них не вистачає людей. Просто на всі ті задачі, які в них є. І, наприклад, сьогодні зранку я подивився, ага, патрульні є, і все в порядку, всі їдуть так, як за знаками, патрульні все показують, все нормально. Якоїсь там неузгодженості у знаках нема зі знаками? Все трішки там є, я відправив кілька заявок на 1580, але вони не критичні. Тобто, ну, немає чогось такого, щоб прям на голову не А взагалі як реагує 1580 на такі заявки? І ось я знаю, що він ще відправляв заявки щодо паркування, яке там заважало руху саме в цих умовах. Місто на даний момент ніяк не реагує. Ну, я не знаю, може вони, у них там є якийсь свій план по встановленню дорожніх знаків, може там вони щось хочуть по-іншому зробити, але я по меншій мірі я проінформував їх про те, що ну я бачу там проблема, а вони вже вирішать, чи є це проблемою, або вони ще щось довстановлять і буде все нормально. І є ще проблема щодо виконання водіями правил дорожнього руху, нових знаків. Тобто, ну, наприклад, на вулиці Добролюбова вздовж інженерки, там раніше була парковка, вона в принципі є і зараз, але під знаком. Заборони. 3.34, зупинка, стоянка заборонена. Я у вівторок давав заявку на 102, на патрульну поліцію, щодо того, що ну, потрібно якось розчищати цю ділянку, бо на той момент, коли я там був присутній, це було близько пів на шосту вечора, тобто це був вечірній пік, і там буквально одне маленьке ДТП могло повністю покласти весь район в суцільний затор. Ну, зупинити весь район, так, бо ну, там має бути дві полоси, а там є тільки одна полоса. І вузька.
ну, занадто вузька, і там більше того стоїть така табличка під знаком, що увага, неправильно припарковані авто будуть евакуйовані. Uh-huh. Це нову повісили тільки от цього тижня, і ніхто нікого не евакуйовує. Пролунало з твоїх вуст, може, у міської влади, зокрема тим, хто займається транспортним забезпеченням, є план. Може, у міської влади є план і інфраструктурний, і благоустроєний. Наскільки ти знав про план, про в яких планах було те, що розпочнеться капітальний ремонт ось на цьому перехресті? Хто з тих, хто цікавиться пересуванням у місті, був підготовлений до цього? Ну, якщо чесно кажучи, я знав ще в травні, що будуть тут роботи проводитись. Ну, якби я кручусь у цій сфері, і у мене є деякі знайомі, які... Скажімо, інсайдерську інформацію можу давати. Так, вони мені дають деяку інформацію, але я не розголошую її, бо, ну, якби це для мого розуміння приватного, що буде, бо, ну, якби будуть всі знати або не будуть всі знати, все одно ці роботи проводити треба. Якби це ремонт, і якщо їх не проводити, то вже це буде дуже великою проблемою. Щодо планів, ну, як мені сказали, що ну, взагалі я і спілкувався з різними людьми, там, ну, з водоканалу. Зараз бачимо ці ремонтні роботи, так? Так, да, це перший день був. Коли спілкувався з людьми, які раніше працювали на водоканалі, вони кажуть, щодо планів, там, щодо строків будівництва і ще чогось, найбільша проблема є в тому, що достоменно ніхто не знає, що вони там знайдуть. Тобто, для чого, тобто, це все робиться? Так, ні, вони не знають, де саме і що вони знайдуть. Що протікає? Бо у старих районах міста ніхто точно не знає, ось тепер, де пролягають комунікації. Так, оце були зупинки. Тепер сказано, що на вулиці Верхній, там Верхня і проспект, от там перенесено. Ну, біля магазину там «Планета обезьян», я не знаю, чи є він, чи нема, але там колись був. Да, тепер там, здається, ломбард. Ось так їде, а в цей бік не їде транспорт. Бачимо, ну, це коли є патрульний. Зараз вечір, я сьогодні був близько 6 години, там патрульного не було і всі їхали прямо. Ага. Ну, тобто під знак і все нормально. Хоча знак забороняє їхати. Так. Ну, скільки тут треба, що це має бути? Це звичка, це виховання, це покарання, це стимулювання виконання правил. Що треба, щоб і як надовго це? Ну, тобто, чи є сенс приділяти цьому велику увагу, якщо це не дуже надовго? Ну, в принципі, якби так, як влада каже, що це щонайменше на 5 місяців, тобто, ну, до кінця року. І, ну, якби ми маємо зараз ситуацію, що потрібно повністю перекрити два квартали через те, що ніхто не знає, що там вони знайдуть, коли вскриють цей асфальт і цю землю. Якби цей строк не є остаточним, бо може виявитися, що вони там знайдуть щось, чого вони не очікували, і, скоріш за все, так і буде. Якби, ну, наскільки мені відомо, на це і розраховують. Тобто, ну, там буде мінятися і сума робіт, і все. Ну, бо ніхто не знає, що там. Під час, ну, ще при радянських часах або відразу після них було втрачено документацію. Ага, соцміста саме, так? Ні, майже всього міста, крім нових районів. Ага. Крім там Бородинського, Бабурки. Ті, що розбудовувалися вже після 70-х. Так. Да. А старі райони, там схеми втрачені майже повністю, якби, ну, на більшій частині з старих районів міста ніхто не знає, де і що там пролягає. Тому прямо зараз, я сподіваюся, в нашій програмі з'явиться ледь не опереточний персонаж, ми говоримо про невідомість, і він теж називає себе містер Ікс, тобто містер невідомість. Він якраз представник підрядника тої компанії, яка починає ці роботи, і у нас є документи, які свідчать якраз про те, що мають вони бути завершені 31 грудня 2019-го, тобто до кінця року, а вже як буде, ну, буде показувати час, і чи надовго ці тимчасові складності будемо бачити. Це постійний фактор тимчасові складності. Отже, сподіваюся, зараз побачимо представника цієї компанії, який так і називався містер Ікс. Давайте послухаємо. Провал, каналізація не працює. Провал, каналізація не працює. Постійно йде підтоплення. Провал в районі 220-го будинку. Загроза дуже серйозна. Я працюю згідно з виданою мені документацією. А терміни робіт які? Згідно з проєкту 5 місяців. І весь цей час транспорт буде закритий. Так, частинами відкривати не можна, тому що об'єкт повинен бути зданий до державного архітектурно-будівельного контролю для експлуатації. Що? Як ви звати і яка ваша посада? Містер Ікс. Так справа не піде.
Ви знаєте, хто підрядник? Підрядник на сьогоднішній день Євробудгруп. Тому підписуйте, як хочете. Ви нас усіх прекрасно знаєте у місті Запоріжжя. Євробудгруп взялося за це. Прекрасно знаєте. Прекрасно знаємо. Взагалі не знаю. Ми теж не знали, тому полізли шукати. Дійсно були проведені торги. Управління, комунальне підприємство управління капітального будівництва запрошувало ці торги. Вони завершилися 10 липня. Дві компанії подавалися, одна з них перемогла. Тому що запропонувала ліпшу суму. Якщо ми зараз побачимо, у нас ось якраз є на сайті Прозоро відкриті джерела, капітальний ремонт зливової або дощової каналізації. Ось були дві фірми. Виграла та, що запропонувала ліпшу ціну. Хоча різниця невелика, але тим не менш 7 мільйонів. Йдеться про 7 мільйонів. І ось термін поставки товарів. Ми бачимо, 31 має бути завершено 31 грудня 2019-го. І зараз я чую, що якраз може бути і продовжено. Скоріше за все, так і буде. Угу. Ну і цікавилися компанією ресурс U-Control, який збирає різні дані для того, щоб ризики перевірити, що то за компанія, наскільки вона, яка в неї кредитна історія, так, наскільки їй можна довіряти. Ось бачимо, товариство з обмеженою відповідальністю, будівельна компанія Єврогруп. Тут є червоним відзначені ризики. Кількість видів діяльності 30, тобто вона може бути фіктивною. Далі засновник, кінцевий бенефіціар, особа, яка зареєстрована на тимчасово окупованій території нині. Зміна керівника відбулася не просто за останні 12 місяців, а відбулася вже після того, як компанія отримала цей тендер. Тобто виграла. Так, таке буває. Так. Керівник змінений 29 днів тому. Ось це чотири такі найбільші проблеми, які бачить U-Control, з яких звів дані, але дає експрес-аналіз контрагента, ставить B. А – це найліпша оцінка, Б – це вже є над чим замислитися і на що звертати увагу. Ну і, зокрема, там є ще судові впровадження певні, які зараз ведуться, судові справи, тому Б. Є ще С і Д. Друга компанія, яка програла торги, вона С отримала знак. Тобто вона більш ризикована, на думку фахівців U-Control. Отже, ось хто взявся ремонтувати. Як нам жити далі в ремонті? Звикати до схеми, якщо буде така схема, то може і непогано, а яка зараз схема, як воно буде? Ну, міняти схему не будуть, бо, в принципі, там досить локально всі роботи проводяться, але, це все одно перекриті два квартали, якби, цю проблему можна було б вирішити, якщо б проінспектувати всі ці підземні комунікації, всі труби, де вони пролягають, тобто, це все не є нереальним, ми живемо в 21-му сторіччі. І будівельні технології вже сьогодні дозволяють. Ми з нашою групою інженерів на днях сіли і подумали, а чи можемо ми, наприклад, зробити робота, який би міг проїхатись по всім цим трубам і точну карту скласти, де, що, який діаметр, який стан, там повністю яка проблема, все проаналізувати. Де там є свіщі. І ми прийшли до висновку, що наша невелика команда може це зробити. Але у нас немає зацікавленості, бо у міста немає зацікавленості. Місто наймає ось команду, яку всі знають. Ми комерційна організація, і ми не можемо працювати на те, що чи вигорить, чи не вигорить. Якщо б місто було зацікавлено і там, наприклад, оголосило конкурс, ми, певно, приймали би участь. Але на даний момент, я не знаю, місто чи то не хоче сучасні технології якось проваджувати, або їм просто, я не знаю, звичніше розкопати все і подивитись, отут воно є. І потім побачити, а потім закопати. Витратити декілька мільйонів на те, щоб там покопати чи там покопати, я не знаю. Замість того, щоб використати те, що вже створено в 21 столітті. Мені якось це не дуже зрозуміло, бо, наскільки я знайомий з людьми з мерії, вони досить прогресивні, є там люди прогресивні, які розуміються на сучасних технологіях, багато з них працювали на Запоріжсталі, там досить сучасні технології, впроваджені вже у виробництві. І дають результати. Це означає, що якраз зараз про сучасних людей, в тому числі із мерії, і з управління транспортом, і інших управлінь, тому що ми маємо вже завершувати розмови і проанонсувати те, що відбудеться завтра. І це та подія, яку якраз ти класифікуєш як системні зміни. Так, у нас, такі очікування системні у нас, зміни. Взагалі-то немає якихось планів щодо, скажімо, поліпшення інфраструктури у місті,
Але завтра у нас перший такий план з'явиться. Угу. Реальний план з покроковим введенням в експлуатацію, скажімо так. Це завтра о 11-й годині у великій залі мерії відбудеться презентація концепції розвитку велоінфраструктури. Я всіх щиро запрошую. Це вхід вільний. Вхід вільний, будь-яка особа, тільки потрібно документ з собою мати для того, щоб прийти. Посвідчення особи. Так, і вхід вільний, ви можете прийти, послухати, що буде, яким чином буде розвиватися велоінфраструктура у місті, задати питання саме розробникам, авторам, а може навіть очільнику департаменту інфраструктури і благоустрою або заступнику мера. Ну, я не знаю, який там саме формат буде, бо це все ж таки мерія проводить. Побачити завтрашній день, скажімо так. Я дуже надіюсь, що ця концепція буде винесена на сесію міської ради, ну, найближче, як тільки буде можливо, вона буде затверджена, і на найближчі років 10 у нас буде план по розбудові велоінфраструктури в місті. Це одна з найулюбленіших тем Суспільного, тому точно там будуть наші новинарі. І беремо, продовжимо. Це і є покроковий рух, велосипедний такий рух. А отже, завершуємо подякою Олександру Ралику, спеціалісту, активісту у сфері міської мобільності. І завершимо побажанням вільного руху, плідної такої мобільної комунікації. І подякую Галині Воротнікової, яка здійснювала переклад нашої розмови жестовою мовою. Спасибі. Спасибі всім, хто був з нами. Будемо небайдужими і будемо мобільними. Спасибі, Олександре. Хай щастить.